стали учасниками цього інтелектуального діалогу. Долучайтеся до обговорення і, будь ласка, приєднуйтесь до нашого групу. Отже, Марія Дмитрієва, історія жіночого руху. Я думаю, вона краще за мене анонсує. Так, так. Учасники нашого діалогу, якщо ви хочете задавати запитання, піднімайте руки, я буду до вас підходити. І ви зможете це зробити після того, як лекція закінчиться. Раз. Доброго дня! Я сподіваюся, мене добре чути. Музика вже мене не буде замушувати. Мене звати Марія Дмитрієва. Я національна юридична експертка, феміністка, блогерка, українська, мільйон національністка, ще багато таких різних речей, які стосуються нашої розмови не стосуються. Я хотіла сьогодні розповісти трішки про те, що таке жіночий рух, як сформувати наші проблеми. Значить, оскільки це і так моя лекція, сьогодні проходить на Євромайдані, де український народ відстоює своє право. Хорошо, запросто. Значить, оскільки ми всі сьогодні зібралися на Євромайдані, це народ... між собою знайти спільну мову і дійти компромісу. Але компромісне рішення, до кого вони дійдуть, буде відповідати лише їхнім інтересам. Однак, якщо в цій групі люди з різних груп, у них піде набагато більше часу для того, щоб дійти цього компромісу. Однак це компромісне рішення буде враховувати інтереси всіх груп, які вони представляють. Так? Власне, в цьому полягає сутність представницької демократії. Однак, якщо ми подивимося на наш парламент, ми побачимо, що там 450 чоловіків, і десь з них там трішки 7,5-8% жінок, менше, ніж в Саудівській Аравії. Так? Серед них нема людей з інвалідностями, серед них нема людей з фізичними вадами. Це здорові, дорослі, багаті чоловіки, яким дуже-дуже просто знаходити між собою спільну мову. І байдуже, як вони перед нами на телеекранах чубляться. Ми не бачимо, щоб в парламенті була половина, чи хоча б третина жінок однієї з двох найбільших соціальних груп в країні. Бо якби у нас було так, як нам люблять розповідати, що у нас завжди був матріархат, у нас жінок в парламенті була б або половина, або більше. Але щось там менше 8%, значить тут відбувається щось інше. Якщо ми подивимось на статистику, ми на свій подив з'ясуємо, що, незважаючи на всі наші класні закони, в Україні жінки є меншиною. Вони є меншиною в плані соціологічному. В них обмежений доступ до прийняття політичних рішень, в них обмежений доступ до прийняття економічних рішень. Вони набагато частіше стають жертвами насильства, порівняно з чоловіками. В родині вони набагато частіше стають жертвами сексуального насильства. І в них набагато менше ресурсів для того, щоб обстоювати свої права і свої інтереси. Ну, я мушу зізнатися, що на сучасний момент в нас положення жінок в суспільстві значно краще, ніж воно було хоча б 100 років тому. Бо 100 років тому для жінок в багатьох країнах світу було неможливим голосувати, бути обраними на виборні посади, отримувати освіту, подорожувати без супроводу. Це якщо в них взагалі були гроші, щоб кудись подорожувати, бо левова частка жіноцтва всю історію людства працювала дуже важко,
якщо не сказати гірше, і ресурсів при цьому практично немало. От, власне, якщо ми згадаємо давній Рим, то в давньому Римі вважалося, що жінки не можуть досягти віку, коли вони відповідають самі за себе, да, вік повносправності, в силу того, що вони від природи неповноцінні. Це називалося debilitas sexualis, латинською, да? Відповідно, все життя жінки за неї відповідав якийсь чоловік. Або це був її батько, а коли вона виходила заміж, батько давав її чоловіку певну суму грошей, ресурсів, послуг. Як ми знаємо, це були гроші чи ресурси, за які чоловік мав утримувати цю жінку. Те, що вона при цьому працювала, нікого не обходило. Вона не мала права на дітей, всі діти лишалися чоловікові. Якщо він хотів, він міг їх вбити. Це називалося право батька родини. Він міг визнати дітей, а міг не визнати. Якщо він не визнавав дитину, дитину лишали під воротами, і якщо ніхто не забере, вона виживе. Якщо ніхто не забере, вона помре. От. В давній Греції вважалося, що діти народжуються, тому що чоловік закинув сім'я, як сіятель кидає сім'я в землю. А жінчину участі там лише те, що вона ця сім'я виносила і народила. Греки давні, взагалі були цікаві люди. Вони жінок вважали чимось кращим за худобу, але не дуже розумною худобою. Ну, і жінок тримали здебільшого на жіночій частині. Видавали їх заміж, до речі, 12-річними, до 30 і старших чоловіків. І, ну, як ви розумієте, якщо чоловікові 30, а дівчині 12, про те, що він там поважав, чи якось до неї ставився, по-людськи вже взагалі не йдеться. Да? І протягом всієї історії Європи жінки працювали дуже-дуже багато, але ми про це знаємо дуже мало. Згадати тих самих вікінгів, да? Що ми знаємо про вікінгів, що були такі величезні, страшні чоловіки, які їздили всією Європою, давали всім просрати. Да? Однак, якщо подивитися на них уважніше, то ми з'ясуємо, що вікінги були метросексуалами свого часу. Вони страшенно дбали про свою шкіру, про своє волосся. В них були такі зачіски, і Леді Гага, і Сердючка відпочивають. Вони робили собі зарубки на зубах для того, щоб зуби виглядали краще. Вони милися кожного дня. Вони щотижня ходили в баню. Тобто це були такі дуже-дуже охайні, доглянуті, модні чоловіки. А знаєте, що найцікавіше? Третину їхніх бойових загонів, які різали і грабували Європу, складали жінки. Тобто жінки вікінгів і билися, і займалися господарством, ті, що лишилися вдома. Але ми про це нічого не знаємо. Ми знаємо тільки про бойовничих вікінгів з рогами на шоломах. Да? От. І, власне, я підходжу потрошку. Що так? Чути мене чи не чути? Хорошо. Власне, протягом всієї історії людства жінки були дуже активною економічною силою. Вони створювали і продовжують створювати не менше половини матеріальної культури людства. Однак ми про це дуже мало чуємо, і ми про це дуже рідко згадуємо, бо ми знаємо, що культуру творили чоловіки, чоловіки-письменники, чоловіки-філософи, чоловіки-художники, чоловіки-майстри. Про майстринь жінок ми чуємо дуже-дуже рідко, на жаль. Тому що це виходить, що ми знаємо, ми досліджуємо лише історію чоловіків. Історія жінок лишається непоміченою і невизнаною. І тому ми дуже легко віримо тим політикам, які кажуть, що жінки завжди сиділи вдома, а чоловіки завжди працювали. Ні, і ті працювали, і ті працювали. В історії людства дуже мало таких груп було, які могли дозволити собі взагалі не працювати. Але оскільки саме в них були гроші, щоб писати історію, саме про них ми знаємо. Про решту ми знаємо дуже-дуже мало. І от так само, як в усіх часів, в усіх культурах, в усіх країнах, ну, майже усіх, деяких там трішки було краще, жінки, незважаючи на всю їхню величезну працю, лишалися непоміченими і лишалися пригнобленими, і їх вважали недолюдьми, як ото давні римляни.
Однак так само у всі часи були люди, які казали, що якщо чоловік є людиною, то й жінка є людина. Такі люди були в давні часи, в давні греки, в давньому Римі. Таких людей було чимало в середні віки. Однак ці люди почали здобувати популярність з кінця 18 століття. Власне, оцей період є початком першого етапу жіночого руху в світі або першої хвилі фемінізму. Це страшне слово, я знаю, вам доведеться його від мене щось почути, сподіваюся, не один раз. От, власне, в Європі, коли заварювалася революція французька велика 1792 року, да? Жінки були... Добре, французька революція, всі знають, коли була французька революція, я повторюю. От, власне, як будь-які інші революції, революцію готували люди з багатих і освічених пошарків населення, тому що в них були ресурси для цього. В них був час, в них були гроші і в них була освіта для того, щоб підняти голову і подивитися навколо і побачити, що є несправедливість, з нею треба щось робити. Бо люди з бідних пошарків населення, вони, звичайно, несправедливість бачили. Але щоб підняти голову від роботи, в них не було можливості, тому що вони працювали по 12-13 годин на добу, і в них не було часу займатися створенням революції. Як і будь-які інші революції, жінки становили значну частину тих, хто її готував. Бо в усіх революційних течіях жінки є дуже важливим, можливою частиною. Вони мають ресурси, ну це якщо це багаті жінки, вони мають натхнення і вони хочуть щось змінити. Навіть коли християнська церква була в катакомбах, жінки мали право проповідувати, жінки мали право ставати священниками і робити відправи релігійні. Коли християнська церква вийшла з підпілля і здобула владу і ресурси, раптом чомусь з'ясувалося, що жінки священниками бути не можуть. Їм це заборонили під страхом смертної кари. І тепер в багатьох країнах жінки, які щиро вірують, вони сподіваються, вони працюють на те, щоб змінити ставлення християнства до жіночого священництва. Сподіваюся, їм це вдасться. От. Але повертаючись до французької революції. Хорошо. Перепрошую, якщо мене погано чути. От, серед французьких революційних діячів була така собі пані Оліфія де Гуш. І вона написала декларацію жінки і громадянки, в якій сказала, що якщо жінка гідна йти на ешафот, щоб бути страченою за свої політичні погляди, вона має право і піти в парламент, щоб свої погляди обстоювати. Як ви розумієте, дуже швидко цю Оліфію де Гуш за таке святотатство, що вона фокусилася на те, щоб в жінок були такі самі права, як чоловіків, її стратили. Бо що це за баба, яка дуже багато базікає? В цей час в Америці жінки середніх і багатих прошарків населення займалися дуже активно тим, що намагалися скасувати рабство. Вони вважали, що для людей володіти рабами і їх експлуатувати – це не по-християнському. І дуже швидко жінки-аболіціоністки, аболіціонізм – це рух за скасування рабства. Вони з'ясували, що в їхньому положенні дуже багато спільного з положенням рабів. Так само, як раби, вони не мали права на своїх дітей. Так само, як раби, вони не мали права подорожувати і йти кудись без дозволу свого власника, тобто батька чи чоловіка. Так само, як раби, вони не мали права на власне майно. Власне, до 70-х років 20-го століття одружені жінки в Америці не могли відкрити власний рахунок в банку, тільки з дозволу чоловіка. 70-ті, це було якихось 40 років тому. І коли вони це зрозуміли, вони почали говорити про те, що якщо жінки платять податки на рівні з чоловіками, вони повинні мати такі ж права, як чоловіків. І серед найвідоміших діячок того періоду, це якраз початок 19 століття, була дружина президента США Адама Сміта, Абігейл Адам Сміт. І вона казала, що жінки не повинні підкорюватись законам, які були прийняті без їхньої участі. Це було для свого часу дуже революційне твердження. І, як ви розумієте, коли нам розповідають, що в Україні ніколи не було потреби у фемінізмі, вони нам брешуть. Як нам так само брешуть, коли нам кажуть, що в нас ніколи не було фемінізму. Ми європейці, нас так само був фемінізм. Як в скандинавських країнах, як у Франції, як в інших країнах Європи. Можливо, не такий
войовничі, як в Британії, бо там британські суфражистки, суфражизм – це рух за надання жінкам права голосу. Британські суфражистки були такі веселі тітки, я вам скажу. Вони підпалювали маєтки, вони заливали поштові скриньки клеєм, вони кидалися під коней на королівських перегонах. Ну, власне, вони це робили тому, що коли вони намагалися говорити по-людськи, їх не слухали, їх ігнорували, їх називали ідіотками, хворими на голову. І тоді вони використовували засоби громадської непокори для того, щоб їх посадили в тюрму. І вже тюрму вони використовували як свою політичну сцену для того, щоб змусити себе почути. Так от, в Україні так само був жіночий рух. І він був доволі потужним, поширеним, причому як на Дніпрянській Україні, так і в Галичині. І починався він приблизно так само десь в більшості Європи з середини 19 століття. І оцей, власне, рух, якщо в Америці основною метою першої хвилі фемінізму, першого періоду жіночого руху було здобути для жінок право голосу і освіту, то в умовах Російської імперії про право голосу не йшлося, бо права голосу не було ні в кого, ні в чоловіків, ні в жінок. І жінки були переконані, що якщо вони здобудуть право на нормальну освіту, вони зможуть довести, що вони придатні на щось більше, ніж народжувати дітей. І, власне, боротьба за це право була тривалою і дуже запеклою. І, як ви пам'ятаєте, в 19 столітті в Російській імперії відбувалося багато цікавих подій, як реформи, студентські заворушення, початок революційного руху. І жінки були важливою частиною всіх цих соціальних процесів. Проблема, однак, була в тому, що навіть коли вони вибили із держави дозвіл на створення жіночих курсів, тобто закладів вищої освіти для жінок, держава сказала, ну добре, хочете робити – робіть, але грошей на це не дала. І жінкам довелося самим збирати гроші на ці курси, знаходити викладачів, які були згідні викладати там, знаходити можливості дати стипендії своїм слухачкам, бо для багатьох жінок їхні родини відмовлялися давати їм на це гроші. Вони казали, це дурня, виходь заміж. І для того, щоб отримати освіту, жінкам доводилося або відмовлятися від родини, втікати або виходити заміж фіктивно. Як ви розумієте, в Російській імперії одруження фіктивне, воно накладало на обидві сторони дуже багато обмежень. Але жінки так само це все робили. Та сама Софія Ковалевська, яку всі знають як геніального математика, вона ж з України. Вона не могла потрапити на навчання, тому що її батьки її заборонили. Вона вийшла заміж фіктивно, вона виїхала за кордон, вона отримала освіту, однак в Росії їй сказали, що їй не світить. І оце один з найкращих математичних розумів світу Росії був не потрібен, тому що вона жінка. І вона здобула ступінь доктора, і вона отримала посаду в Стокгольмському університеті. І в Швеції тепер пишаються, що перша геніальна жінка-математик працювала в Швеції. А в нас ніхто цим не пишається. Ну що в нас, дурних бабів мало чи що? Для багатьох жінок можливість отримати освіту означала відсутність необхідності продавати себе в шлюб з людиною, яку вони не кохають, і з якою вони не можуть розлучитися. Причому це теж нам принесли любі сусіди з півночі, тому що в Україні гетьманській жінки мали право розлучатися, чого не було в Західній Європі. Ми взагалі були дуже прогресивні в цьому плані. Але не тому, що ми такі класні, але тому, що ми були фронтиром. На фронтирі взагалі жінкам і різним іншим упослідженим групам сходить з рук набагато більше, ніж в країнах, де вже цивілізація устоялася, де є закони і де є органи, які за цими законами слідкують. Так от, власне, український жіночий рух мав кілька особливостей, які трішки відрізняють його від решти жіночого руху. Тому що і в умовах Надніпрянської України під Росією, і в умовах Галичини під Польщею, тобто не спочатку під Австро-Угорщину, пізніше під Польщею, Чехословакією і Румунією, жінки українського народу, вони були пригноблені і як жінки, і як
частина українського народу. І вони вважали для себе необхідним і важливим боротися не лише за свої права як жінки, а й за свої права і за права інших українців так само. Тобто український жіночий рух брав на себе набагато більші завдання, набагато ширші завдання. Ну, як ви розумієте, якщо ти на себе звалюєш дуже багато і дуже це на собі довго тянеш, то рано чи пізно в тебе починаються проблеми із хребтом, що ми, власне, і бачимо на сучасний момент. Так, на Дніпрянській Україні жіночий рух українок був частиною ширшого російського жіночого руху. Вони були в ньому дуже активні, вони брали участь в усіх значних подіях російського жіночого руху. Так само і в Галичині жінки були, українські жінки, які працювали в Товаристві Руських Жінок, в Союзі Українок, вони були частиною ширшого руху національних меншин Австро-Угорщини за самовизначення. От. Про це в нас теж дуже мало говорять, але в повоєнній Галичині, яка вже була під Польщею, жіночий рух був значною частиною руху, саме національно визвольного руху. Однак націоналісти тодішні, так само як нинішні, попрекали жінок тим, що вони борються за свої права замість того, щоб відроджувати націю. А те, що націю відродити шляхом пригноблення жінок, неможливо. Вони це чомусь тоді не розуміли і зараз не розуміють. Як ви чули на початку Майдану, лозунги лівих і феміністок порвали товариші зі свободи, сказали, що ви тут таке робите. Як на мене, це був дуже позорний випадок. Я зараз закінчу. Я страшенно перепрошую, я не розраховувала, що на холоді в мене так швидко сяде голос. От. Я так розумію, що я вже маю трішки закінчувати, щоб в нас була можливість з вами говорити, щоб ви могли задати мені питання, так? Добре, значить, якщо вам буде цікаво почитати про жіночий рух, як він розвивався, звідки він взявся, як він рухався і до чого він досяг, власне, є декілька дуже цікавих монографій на цю тему. Марта Богачевська «Хом'як білим по білому», Людмила Смоляр «Минуле заради майбутнього». Є окремі монографії про жіночий рух у Західній Україні в міжвоєнний період. Однак, останнє, що я, власне, хотіла сказати, це те, що жіночий рух в Україні останніх 20 років має величезну традицію в себе за спину, на яку він і спирається, і мусить спиратися, і про яку мусить говорити. І серед найбільших досягнень українського жіночого руху останніх 20 років ми можемо згадати закони, прийняті під прямим тиском від жіночих організацій на Верховну Раду. Це закон про протидію насильству в сім'ї 2001 року і закон про рівні права і можливості для жінок і чоловіків 2005 року. От, а там, якщо ви бачили, там роздавали буклетики такі кольорові, це фільми, які перекладені українською мовою, які можна взяти, подивитися. Вони розповідають про жінок в різні часи, в різних країнах, в різних народах. Вони вільні для використання, їх можна показувати студентам, їх можна дивитися з друзями чи самим. Я буду дуже рада, якщо вони вам сподобаються. От, і тепер я сподіваюся, в нас є можливість ще трішки поспілкуватися напряму. Добрий день, мене звати Владислав, у мене таке запитання к вам. Ви кажете, жінкам не дають коду в парламент, жінкам є які обмеження. Де в законодавстві записані ці обмеження? Всі громадяни України рівні. Це перше питання. Друге питання. Ви кажете, треба, щоб третина парламенту були жінки. По гендерному, отак, половина чоловіки, половина жінки, щоб захищати інтереси жінок. Так, треба тоді і інвалідів, щоб захищали інтереси інвалідів. Треба тоді і циган, а як жити без них? Треба те, що їх захищали інтереси. Це одне. Друге, я сам... Це два. Пробачте, це два. Я за освітою сам історик. Ви дуже багато і цікаво розповідали, як все-таки пригнічували жінок в давньому Римі, в Греції. Ну, ви знаєте, в Україні жінка завжди була силою. Жінку завжди чоловіки боялися і поважали. Коли жінка робила отак боки, то кожен чоловік
І ще хочу сказати, в давньому Римі посаг, ті гроші, які давав батько за жінку, вони оставалися її майном. Коли чоловік з жінкою часто розводилися, це майно не переходило чоловіку. Вони оставалися в власності жінки. Ні, власності її батька. Ні, власності жінки. Так, давайте я відповім на ваші попередні питання. Значить, починаємо з того, що в нас дуже гарне законодавство. Ви знаєте, що сталінська конституція взагалі була найкраща в світі. Як це пояснювалося з правами людей в СССР? Ви знаєте, да? Ви історик, мені не треба вам розповідати. Да? Отже, власне, якби в мене було більше часу і не такий сівший голос, я б могла розповісти про те, що перша хвиля фемінізму була зосереджена на тому, щоб здобути для жінок рівні права за законом. Друга хвиля фемінізму була зосереджена на тому, щоб ці права були дійсно реалізовані. І от, власне, це не відбулося в нас і досі. В нас дуже гарні закони, але якщо їх ніхто не дотримується, як ми можемо сказати, що вони працюють? Вони не працюють. Чому я говорила про третину? Тому що, як показує практика, коли в парламенті чи будь-якому іншому виборному органі меншини, найбільшої меншини, стає не менше третини, вони починають мати можливість впливати на ці рішення. Подивіться на скандинавські країни. Там жінок в парламенті 40%. Як там живуть люди? Дайте, я хочу так жити, вірити, не знаю, як ви. От. І, власне, ви казали про циган. Цигани так само мають право на захист їхніх прав. Той відсоток, який вони складають в населенні України, було б дуже добре, якби вони складали такий самий відсоток в нашому парламенті. Я буду це лише вітати. Однак, що стосується жінок, як показує практика, що коли жінки отримують можливість впливати на прийняття рішень, стає краще всім пригнобленим групам. І жінкам, і інвалідам, і дітям, і циганам, і євреям. За кампанію. От, там у вас ще було якесь питання, якщо я не забув. Ні, про парламент, про... А, і про жінок в Україні, так. Значить, так, звичайно, в Україні традиційно положення жінок було трішки краще, ніж наших сусідів. З тим ніхто не сперечається. Однак, навіть це було пов'язано не з тим, що чоловіки такі прогресивні, а з тим, що жінки були половиною робочої сили. І саме від них залежало, чи господарство буде жити нормально, чи вони там будуть скиніти з голоду. І тому для чоловіка було невигідно тероризувати дружину. Однак для того, щоб проілюструвати вам високе положення українок в традиційному суспільстві, я вам скажу дуже такий простий факт. Якщо дівчину гвалтували, гвалтівника карали лише в тому випадку, якщо вона була незайманою. І це покарання було у вигляді штрафу, який він платив її батькам, як за зіпсуте майно. Я не хочу, щоб до мене ставились як до майна. Я не знаю, як ви. Ну, я не хочу, щоб мене гвалтували, але я не думаю, що хтось ризикне. Ну, і щодо завжди високого статусу жінок в Україні, якщо ви почитаєте монографію Оксани Кіс про традиційну роль жінки в українському суспільстві, ви дізнаєтеся, що в багатьох регіонах України жінки не мали права сідати з чоловіками за стіл. Вони мали право прислужувати і їсти в них за спиною. Якщо це рівність, вибачте, мені такої рівності не треба. Так, ще питання, прошу, будь ласка. Кого я записала? Доброго дня, мене звати Андрій. Я дуже коротенько хотів вас підтримати в плані того, що я знаю статистику, точно так ту, що ви називали, що в багатих країнах в парламенті жінок є набагато більше, але так, згадуючи те, що нам вчили по менеджменту, завжди кажуть, що коли є проблема, то треба якби боротися і виявляти причину, а не наслідок, так? Тобто те, що в нас мало жінок, це є якийсь наслідок, а яка, на вашу думку, є причина того, що їх є, ну, жінок є в парламенті мало. А звідси в мене якби такий просто напрошується висновок, що як просто механічно змінити законодавство і сказати, що там як мінімум третина чи 50% мають бути жінки в парламенті, чи це призведе до того, що рівень життя в країні буде зростати, і чи є історичний досвід, що таким способом добилися, ну, умовно кажучи, покращення життя в якихось країнах. Дякую. Дякую за питання. В цьому випадку нам треба дивитися на тих, хто це вже зробили. Скажімо, в скандинавських країнах це було ініціативою самих партій, тому що там тривала традиція соціалістичного руху, який вважав за необхідне залучати жінок.
І саме від них виходила ініціатива зробити списки партійні по черзі чоловік-жінка, щоб жінки мали можливість прийти в парламент, а не так, як у нас. Пам'ятаєте, це на яких на виборах, здається, 2002 року була в нас партія «Жінки за майбутнє України». Так от, в прохідній частині списку в них було, згадаю, з 10 людей. Знаєте, скільки жінок? Жодної. Оце була в нас така шикарна партія «Жінки за майбутнє України». Власне, ці жінки, які зараз в парламенті, вони намагаються добитися від нашого парламенту, щоб якщо ми вже йдемо чи не йдемо в Європу, це інше питання. Однак вони намагалися добитися прийняття закону, за яким партії в партійних списках повинні були включати жінок хоча б одну на кожні п'ятеро. Ну, і навіть цей закон в нас не проходить. Тому що він дуже сильно зав'язаний на те, як в нас формуються партійні списки, хто нас взагалі потрапляє в парламент. В нас в парламент потрапляють люди з грішми. А якщо в нас серед голів і власників великого бізнесу жінок практично нема, і навіть ті жінки, які займаються середнім бізнесом, у них немає можливості пройти туди, бо в них немає таких грошей, відповідно ми маємо такий от sausage fest, да? Свято сосісок в парламенті. От. І, власне, в інших країнах парламентські квоти або накинуті парламентом самі собі, або як партійна ініціатива, вони завжди поєднувалися дуже з потужним жіночим рухом, який висував лідерів, які спроможні формулювати інтереси людей, за яких вони виступають, і вони були свідомі, що вони роблять в парламенті. Звичайно, якщо у нас буде лише механічно ця квота, як ви кажете, 30%, як це було за радянських часів, можливо, ми ситуацію принципово не виправимо. Однак, якщо партії візьмуть на себе ті зобов'язання, які вони проголошують, ось, скажімо, удар, да, брати половину жінок і посувати їх в парламент, можна сподіватися, що ці жінки об'єднаються між собою і почнуть просувати ті закони, які насправді захищають права жінок і працюють з тими проблемами, які в нас в суспільстві позначаються як саме жіночі. Да? Це освіта, це дитячі садки, це медицина, це соціальний захист. Подивіться, в нас двоє всього міністрів жінок, це міністр юстиції і міністр соціальної політики. І лише міністр юстиції щось каже про гендерну рівність. Від міністра соціальної політики про гендерну рівність щось почути годі. Я досі не чула. От, власне, як можна говорити про те, що жінки захищають права жінок, якщо згадувати про сумне, Тимошенко так само відхрещувалася від жіночого руху і від фемінізму. Коли її посадили, вона почала закликати, щоб жіночі організації її підтримали. Вона підтримувала жіночі організації. Чому вона тепер хоче, щоб вони її захищали? Сподіваюся, я відповіла на ваше питання. Моє питання... Доброго дня, мене звуть Іван. Моє питання стосується взагалі релігійних організацій, тому що ми бачимо, що кожна релігія має своє ставлення до жінки. І релігія як основне світоглядне вчення, яке спрямовує діяльність не лише політичних партій, а й цілих народів, все ж таки має вирішальний вплив, як ставляться до жінки в тій чи іншій країні по відношенню до того, яка релігія існує в цій країні. Як ви вважаєте, яка найбільш сприятлива релігія з точки зору розвитку права жінки в теперішньому суспільстві? Дякую за питання. Це дуже цікава тема. Я свого часу, коли цим займалася, я була здивована, коли з'ясувала, що в кожній сучасній всесвітній релігії є жіноче крило, де жінки намагаються здобути право бути священниками і нести Слово Боже. Однак з тих, що вже прихильні до жіночої рівності, це релігія Бахаю. Така добра, така лагідна, така хіповська релігія, шикарна, чесне слово. Є запитання ще? Здравствуйте, Андрій, мене звати. У мене таке запитання, може трошки з іншого боку починати. Тобто ви кажете про жінок в політиці, а є ще інші аспекти. Це жінки на керівних посадах в великих корпораціях, в великих фірмах. Там теж є дисбаланс, теж більшість чоловіків на позиціях топ-менеджменту. І треба казати, якщо ви кажете за рівноправ'я, то треба казати також і за права чоловіків.
Тобто тут я теж певний дисбаланс. Чоловіки повинні відбувати службу в армії, жінки ні, але може деякі жінки і хотіли б. В армію, так. Якщо уявити нормальну армію, якщо уявити армію на конкретній основі, то про це теж треба говорити. Ну, якби в мене було більше часу, ми б поговорили і про це. Однак, якщо ви не в курсі, в Україні зараз найбільший в Європі жіночий контингент в армії. Наш жіночий контингент росте найбільшими темпами. Тому що те, що пропонує сучасна армія для жінок, порівняно з рештою ринку праці, виглядає привабливо. В результаті ми маємо таку ситуацію, коли в контрактну армію йдуть чоловіки з середньою освітою і жінки з вищою, тому що там їх беруть на роботу, там їм платять. От, що стосується того, що чоловіків забирають в армію, це, знаєте, дуже цікаве питання. Це називається загальний військовий обов'язок, який чомусь поширюється лише на половину населення. І за це ми маємо подякувати Наполеону, який ввів, власне, оцей рекрутський набір для того, щоб воювати за це. Це така ситуація, де чоловікам надається право бути громадянами за право померти за свою батьківщину. Це дуже шикарна позиція, яку для себе вибирає влада. І тут, власне, йдеться не про те, що жінки утискають чоловіків, а те, що багаті чоловіки утискають бізнес. А те, що ви казали про топ-менеджмент, як показує досвід Європи і Америки, жінок дуже радо назначають в кризові напрямки роботи контори, бо якщо вона впорається, це знову віддадуть чоловікові. А якщо вона не впорається, їй кажуть, о, баби дурні, їх не можна пускати керувати. Але, як показує досвід, в тому числі і Уолл-стріта, жінки приймають набагато зваженіші рішення. Якщо їх ставити на чолі корпорації, корпорації поводяться набагато більш законослухняно. І вони частіше виживають в умовах кризи, і вони частіше досягають успіху. Тому жінок ставити на чолі вигідно. Лишилося, щоб наші очільники це почули. А жінок нема питань? Жодних? Жодних? Всім згідні? Ні, все. Якщо дозволити, у мене є запитання. Тут прозвучало, що жінка в Україні – це завжди сильна, її чоловік боїться. Але насправді в різних регіонах України, ви про це зауважили, ставлення до жінки абсолютно різне. І от для мене особисто відкриттям були романи Марії Матіос у цьому сенсі. Скажіть, будь ласка, от з часу, який описує Матіос, пройшло вже досить, ну, майже століття, да? Щось змінилося от у ставленні до жінки в різних, там, на заході, на сході, в центрі? Є якась кардинальна відмінність, чи ми вже вирівнялися? І у цьому зв'язку з тим, чи можливо якийсь єдиний рух в Україні жіночий сьогодні? І що має об'єднувати жінок сьогодні? Дякую за питання. Зрозуміло, що за 100 років помінялося дуже багато. Тепер ніхто не ставить під сумнів право жінок на освіту, право жінок на власне майно, на те, щоб подорожувати, якщо вони вважають за потрібне самі, без супроводу. Це не вважається чимось абсолютно непристойним. Жінки самі мають право обирати собі дружину, там, чоловіка чи жінку, кого вони захочуть. Чи це зареєструють, чи ні, це інше питання. Але принаймні тепер, якщо жінка живе разом з жінкою, це не буде приводом для якихось соціальних переслідувань. Да? Ну, хочеться сподіватися. От. Тобто ми пройшли дуже великий шлях від того, що було 100 років тому. В нас є величезна кількість жінок з вищою освітою, які є дуже гарними спеціалістами в своїй сфері, які отримують визнання не за те, що вона там лише в родині, де вона гарно ліпить вареники, а вони є фахівчинями, яких визнають не лише інші жінки, а інші чоловіки і спеціалісти в інших країнах. Власне, в Україні є величезний потенціал саме за рахунок жіночого інтелекту, за рахунок жіночого таланту. І якщо Україна зможе цей талант використати, за рахунок лише ширшого залучення жінок до економічної діяльності, можна здобути до 1,5-2% росту ВВП. І щоб зрозуміли масштаб, 4% річного приросту ВВП – це дуже класно. 6% – це нереально круто. І от 2% з цих можна здобути лише за рахунок більш справедливого залучення жінок до економічної діяльності. Що ж стосується жіночого руху і його об'єднання в Україні,
це питання вже давно на часі в українському жіночому русі, воно широко дискутується. І оскільки в нас дуже широке розмаїття жіночих організацій, частина з яких вважає, що завдання жінок – це лише відроджувати націю, чи опікуватися сиротами, чи опікуватися солдатиками, чи опікуватися ще кимось. Є купа організацій, які займаються, власне, жіночими проблемами, є декілька феміністських організацій. Власне, через те, що вони бачать дуже-дуже різне для себе поле застосування своїх зусиль, про об'єднання поки що й не йдеться. Йдуть розмови про консолідацію і про солідарність. Я сподіваюся, що коли жінки України, а це більше ніж 800 жіночих організацій, 35 з яких мають статус національних і ще декілька мають статус міжнародних, якщо вони, якщо коли вони об'єднаються і вирішать взяти владу в свої руки, ой, господи, як ми розвернемося. Дякую дуже. Ще одне запитання. Ви сказали, Анатолій Павлович, ви сказали, ну я зрозумів так, що ви за сім'ї однополі, так чи ні? Жінка з жінкою, чоловік з чоловіком. Це правда? Ну ви розумієте, коли люди люблять одне одного, це добре. Коли люди ненавидять одне одного, піздять одне одного ногима, це погано. А в яких комбінаціях вони там собі живуть, це не моє собаче діло. Добре. Тоді як це пов'язати з об'єктивними законами розвитку любого суспільства? Три умови для того, щоб суспільство не загинуло. Любе. Перше – це охорона довкілля, не погіршувати середовище, де ти живеш. Раз. Друге. Зберігати здібність для розвитку, прогресу. Це два. І третя необхідна передумова – це народження здорового потомства. А хто вам сказав, що там не народжуються здорові діти? А, чоловік з чоловіком народив? Чи жінка з жінкою народила? Ну, слухайте, вам так цікаво, чим люди під ковдрою собі займаються? Так. Ні. Ні, це ж класно, це ж добре, люди люблять одне одного, вони живуть разом, вони піклуються одне про одного. Це класно, це треба підтримувати. Річ в іншому. Потрібно обов'язково, і послідує якраз із законів розвитку суспільства, заборонити навіть не то, що пропаганду, а згадувати. Чому? Річ в тому, що неадекватне відношення до протилежного полу – це збій в генній системі людини. Так чи ні? 220 видів ссавців були спостереження гомосексуальних сексуальних стосунків. Добре. І ми нічим і не гірші. Ми такі самі ссавці, веселі, життєрадісні і любимо займатися сексом. Правильно, у мене дві ноги, а у когось є одна нога. Я чую, а хтось глухий народився. Збій генний. Вони вам заважають чи що? Вони вам жити заважають? Не мені, а суспільству. Та нічого їм не заважають, вони законослухняні платники податків. На відміну від наших можновладців. Давайте будемо висловлювати претензії до них. Шановні, ви не розумієте, що я маю на увазі. Потрібно заборонити пропаганду, гей-парад. Байрон вбив. Чому? І Лермонтов вбив. Вони такі самі люди, як ви. Вони мають право любити тих, кого вважають за потрібне. Дякую. І Лермонтов, маніяки в масі свої гетеросексуальні, вони гвалтують маленьких дівчаток. Давайте їх заборонимо. Нехай суспільство гине по вас. Дякуємо. Ми щиро дякуємо пані Марії. Тема безмежна і можна далі обговорювати скільки завгодно. Ми вас чекаємо ще у нас в університеті. Так що дякуємо всі ще раз. Дякуємо. Класно, дякую, що слухали, що не розбіглися. Ні, молодець. Молодець.